Як я розумію, перебуваєте на Авдіївському напрямку. Зараз фактично найгарячіші бої тривають саме на сході нашої держави. І багато хто говорить про Бахмут, його підтискають із півдня. Зокрема, хочемо розпитати у вас актуальні новини, актуальну обстановку саме на Авдіївському напрямку. Героям слава, так, весь цей час повномасштабної війни і до початку повномасштабної війни знаходився в Авдіївці, як і мій підрозділ. Стан надзвичайно важкий в нашому Авдіївському напрямку. Ворог всі ці роки, всі ці місяці завжди тиснув на неї, завжди намагався оточити, намагався прорвати в лобових атаках. За ці роки боротьби за Авдіївку і за ці місяці вже повномасштабної боротьби за Авдіївку відбувалося різне, дуже багато чого. І як і з нашої, на жаль, сторони, так і зі сторони ворога. Тому ситуація важка, ситуація не покращується за ці дні. Ситуація наближається до певного уже такого конкретного можливого оточення нашої Авдіївки. Є певні дії бригад, які обороняють Авдіївку для запобігання цих спроб ворога оточити Авдіївку. Що бачу? Бачу можливість і нашу в контрнаступі, так би мовити, вдарити прямо в серце ворога, яке знаходиться в Донецьку, і раз і назавжди закінчити з цим шоблом сєпарським і цапським на нашій території, в нашій державі. Наскільки я розумію, після такої ганебної поразки на Харківщині і після поразки під Херсоном у Путіна лишається лише останній шанс – це тиснути саме на Донбасі. Власне, за рахунок яких сил зараз нашим Збройним силам вони так сильно дошкуляють? Це кадрові армійці російські чи це, знову ж таки, ця хвиля новомобілізованих? Ви знаєте, я трошки не згідний з риторикою всіх журналістів і вашою тим паче, що значить ганебною поразкою. Ця поразка далася героїчними зусиллями воїнами наших воїнів. Росіяни разом з зрадниками сєпарами билися з нами, і в нас величезні, скажімо так, зусилля закладені на ці перемоги. Тому це не є якась ганебна їхня поразка, це є заслуга наших воїнів. Також я б не сказав, що в Путіна там чи в Оленівода, чи в інших це останній шанс. В них достатньо ще сил, щоб тиснути тут на Бахмуті, як бачите, тут в Авдіївці. Вони перегруповуються і роблять певні правильні дії. Відхід з Херсона їхній там вже з доброї волі, як на мене, це був правильний. Правильна їхня дія, вони зберегли багато свого особового складу, хоча могли і розуміли, що наша арта і славнозвісні хаймерси могли б їх переміщати там в родючий херсонський ґрунт. Ми з вами бачимо, що хаймерси – це одні зброя нашої перемоги. Адже в нас зброя радянського зразка і в них, і коли... Тільки коли появляються хаймерси на якійсь ділянці фронту, там відбувається перелом. Хаймерси помножені на героїзм наших воїнів, це успіх нашої перемоги. Завдяки чому вони, завдяки тепер чому ворог, відповідаючи на другу частину вашого питання, завдяки чому ворог намагається тиснути? Це зеки, які мобілізовані кухарем Пригожиним, чи то лі Петухом, я не знаю, як його там в самій Росії називають, хай перше росіяни визначаться, чи він кухар, чи він петух, але його... Значить, ЧВК разом з мобілізованими зеками, вони всі готові йти на смерть. Але це авантюристи, це ризиковані люди, які мають певний життєвий досвід, який дозволяє їм досягати часткових успіхів. Також це мобілізовані
Як би там не було, пропаганда достатньо непогана на них діє. Вони йдуть вбивати бандерівців, укрфашистів, ну і все, що їм там ливають в голову. Тому я б не сказав би, що винен тільки плешивий господар Кремля і оленевод. Вся вина це на всьому народі Росії. І це ж і є шанси, не останні, а кожний з цих зомбованих кацапських мобілізованих зулусів, хай ні, зулуси хай побачать, ну цих вандалів, які йдуть на нашу землю, це кожен шанс плешивого кремльовського господаря на шанс на перемогу. Тому я вважаю і я бачу, що у ворога зберігається ще величезна кількість сил і засобів, щоб намагатися зломити нас. За нами наш бойовий дух, за нами нова сучасна зброя. Ще раз нагадаю, що Хаймерси – це один із видів зброї нашої перемоги. Тому я трішки не згідний, що у плешивого там останній шанс чи волінувода. Ні, в них шанс ще зберігається. Те, що вони люблять поговорити, те, що вони люблять ротом взяти Авдіївку, ротом взяти Бахмут, це таке є. Але для нас, наших воїнів, це коштує величезних надзусиль. В нас, я не підтримую, знаєте, я підтримую зневагу до кацапів, але я не підтримую зневагу до бійців, які йдуть проти нас. Це так самі люди, які мають зброю. Вони зазомбовані, вони йдуть вперед, вони мотивовані. Чим вони мотивовані? Мародерством, грабіжництвом, захоплення чужих земель, вбивствами, гвалтуваннями. Це вже інше питання. Але те, що їхня мотивація, яку я перелічив, вона сильна, і вона веде їх в бій, це правда. Пане Максиме, безперечно, кожен клаптик землі, який звільняють наші українські військовики, він дається нам просто велетенськими зусиллями. Ми не применшуємо заслуг наших Збройних сил. Однак ось ця війна, яку розв'язав Путін, вона дійсно ганебна, і ця ганьба, цю ганьбу буде нести їхній народ, їхнє керівництво усе життя. Втім, щодо ситуації на фронті, мали ми змогу також долучати до нашого етеру і військовиків з Бахмутського напрямку. Вони говорили, що ворог, він висувається ось такими невеличкими групками по кілька людей, пішою ходою в атаку. Ну і, звичайно, що наші військові їх ліквідують, тоді вони і ще інші наступні групи так само по кілька людей висувають. Тут ось маємо інформацію від Генштабу ранкову. Пишуть вони, що поблизу Авдіївки та Бахмута росіяни йдуть у наступ під прикриттям авіації. Чи помічали ви власне авіацію, наскільки вона дошкуляє на вашому напрямку? Ну, ви знаєте, не помітити авіацію, перебуваючи в Авдіївці, це дуже важко. Так, авіація залучалася, так як і їхні гелікоптери. Щодо тактики і дії ворога, вони відомі. Малі групи так дійсно пересуваються. Цю ефективну модель запровадив Вагнер, ЧВК Вагнер, і вона певним чином діяла і на деяких ділянках ще діє, на жаль. Тому що чомусь деякі керівники, які обороняють певні ділянки, не розуміють, що ефективна робота проти таких груп – це один крупнокаліберний кулемет, це прикриття АГС-а, де така протидія здійснюється проти групи ворога, така тактика вже не дієва. На тих ділянках, де є якісь проблеми з логістикою, можливо, з керівництвом, можливо, ще з чим, можливо, з розумінням, така тактика ворога ще діє. Але я ще раз кажу, один грамотно навчений гранатометник на АГСі, чи один хороший кулеметник на, допустимо, ДШК, всю цю тактику Вагнера косить у невеличку кубку, ладно, тіл, хай буде, тіл, які потім дуже чудово перетворюються на український ґрунт.
Щодо застосування авіації, авіація застосовувалась, авіація застосовується не вперше, принаймні на моєму напрямку і взагалі не вперше в цій війні. І якщо в кінці лютого, там 25, на початку березня, там 10 числа березня, мені самому, хоча я 8 років тут вою, було так трошки дивно, незвично і надзвичайно страшно, давайте будемо казати правду, коли застосовувалась там авіація, коли прилітали достатньо серйозні ракети, то зараз ви мені сказали, що на Авдіївському авіації, на Авдіївському напрямку застосовувалась авіація, ну я можу сказати, ну так, застосовувались, а он сьогодні танк стріляє, гради прилітають, це буденність, це війна. І ті, хто тут переживають, вони на це дивляться, скажімо так, менш емоційно чи менш на це звертають уваги. Але це не зменшує смертоносності і небезпечності цієї зброї. Так вона застосовується, так наші ППО мужньо борються і успішно. Так само застосовується наша авіація. І нашу авіацію я теж бачу. І як на мене, трошки таку людину, я бачу, що наша авіація застосовується ефективніше. І саме застосування ефективної авіації – це теж один із ключів нашої перемоги. Тому авіація так застосовується, танки по нас стріляють, гради пролітають, все є, все застосовується. Ну, єдине, що кажу, що ще холод тільки лишився, генерал Мороз, побачив, на чиїй стороні він буде воювати, це теж буде зброя, яка має якимось успішно використовуватись. Пане Максиме, наостанок запитаю, так само чули думки про те, що відсутній паритет у нас в озброєнні саме на Сході. Хочеться почути вашу думку. Згадували ви вже, що наша перевага у Хаймарсах, авіація наша, танки, безперечно, працюють добре. Що нам ще, можливо, необхідно від наших західних партнерів для більш ефективного протистояння? Чи все те саме, що є, лише в більших кількостях? Ви знаєте, це питання, звичайно, більш до стратегічних там військових експертів. Я з тієї ділянки фронту, яку я бачу, да, то є стратегічне мислення наших генералітету, нашого генштабу. Ще раз, те, що я бачу, те, що я спілкуюся зі своїми друзями Легіону Свободи, бійцями нашого Легіону Свободи, які є і були на Херсонщині, там, Миколаївщині, на Запорізькому напрямку, на Бахмуті наші батальйони, які знаходяться в складі Легіону Свободи, бо там багато батальйонів. Але я саме про ті, з якими я спілкуємося. Всі ми бачимо пріоритет Хаймерса. Де появляється Хаймерс? Ворог не витримує і просто тікає. Що на Херсонському напрямку, що на Харківському напрямку, зберігався певний пріоритет, коли вони використовували Д-30, ми Д-30, вони МСТУ, ми МСТУ. Це все радянська зброя, вони гради, ми гради. Але коли на горизонті появлявся Хаймерс і починалися прильоти просто жахливі, ворога випалювали, ворог розумів, що на цій ділянці залишатися смертельно небезпечні. І я бачу успіх і тут, в наявності хаймерсів і достатнього боєкомплекту до них. А героїзм наших воїнів додасться.